Хочемо подякувати батькам нашим за те, що організували нам таке свято, яке ми мріяли з дитинства, за те, що ви нас підтримували в організації цього свята. Дуже вам дякуємо і низький вам уклін. Хочу подякувати ще своїй бабусі і стрині, яка завжди мене всьому підтримувала і допомагала. Дуже вам дякую. Хочемо ще подякувати нашим сестрам, братам за те, що нам допомагали також в організації, підтримували, терпіли нас всьому. Дуже вам дякую. Хочемо подякувати старостам, старостівнам, які так само сьогодні з нами від ранку провели весь день, так само підтримували. Хочемо подякувати надзвичайному хорошому гурту «Акорд». Дівчатам Альона і Маша, які нас терпіли, скільки часу, не знаю, як ви нас терпіли з цим всім. Дуже вам дякую. Хочу подякувати гостям, які завітали до нас, які нас сьогодні підтримували і не погордилися, прийшли на нас із свято. Дуже вам дякую. Одним словом, молодий приєднується до сказаного дружини. Так, молодий? Плащі облески молодятам. Що забула сказати? Дуже дякую за фото і відео. Також сьогодні від ранку, від самого ранку з нами. І надзвичайно хорошому ресторану на хвилях адміністраторів і офіціантів, які сьогодні нас обслуговували від ранку. Дуже вам дякую.